Взагалі серце це такий порожнистий фіброзний м'язовий орган, що забезпечує безперервний кровообіг. Серце є чотирикамерним. Ми знаємо, що є в нас передсердя, це праве передсердя, це ліве передсердя, це правий шлуночок і лівий шлуночок. І молекула кровообігу починається з правого шлуночка, закінчиться лівим передсердям, і велике коло кровообігу починається з лівого шлуночка, закінчиться правим передсердям. Це знаходиться в порожненні грудної клітки в середньому середостінні. А також у серця є базіс корді, апекс корді. Серце має три оболонки. Є внутрішня, це ендокард, середня м'язова, це міокард і, власне, така зовнішня епікард. І також він знаходиться в такому мішку, який називається перикард. Скажіть, Зараз будь ласка, от дивіться, епікард – це частина осердя, тобто перикарда. Який це листок? це пліатальні. Пристінковий, так? Чи внутрішній епікард? Просто було два, пліатальний і висцеральний. Вісеральний, паріетальний. Вісцера – внутрішній, вісеральний. Вісь так, Добре, пліатальний. давайте наступний слайд. Гаразд. Говоримо одразу про кровопостачання. Серце кровопостачає дві артерії, це права і ліва вінцева. Ось права вінцева артерія, ось ліва. І від початкового відділу провінцевої артерії відходять артеріальні гілки. Перше – це гілки цибулини, друге – це гілки ноді сінатріаліс, це пазухо передсердного вузла, вони, власне, до нього йдуть. Потім є рамі коні артеріозі, вони відповідають за кровопостачання цього артеріального конуса, правого шлуночка. Далі йдуть рамі атіаліс, і вони, це передсердні гілки, де заживлення правого передсердя. Потім рамі атріаліс інтермедіус, це вони теж живлять праве передсердя. На рівні правого краю проходять рамі маргіналіс декстер, і, в принципі, ми можемо зрозуміти з назви, що вона відповідає за кровопостачання правого краю. На діафрагмовій поверхні знаходиться рамі атріовентрикулярис. Це бланка правого передсердя, ще правого шлуночка, а також відходять ще тоненькі гілочки від нього. А потім права вінцева артерія, вона заходить в задню міжшлуночкову борозну, і далі вона має назву як рамі інтервентрикулярис постеріор. Від неї відходять ще три. Перше – це рамі інтервентрикулярис септаліс, а вони за кровопостачання міжшлуночкової перегородки, ну, в принципі, з нас бачимо. Потім є рамі постерлятераліс декстер і рамі ноді атріовентрикулярис. І от рамі ноді атріовентрикулярис він відповідає за оживлення серцево-шлункового вузла. Далі прийдемо до лівовінцевої артерії, артерія коронарія сіністра. Вона є крупнішою за праву вінцеву, і від неї відходять такі основні гілки, як інтервентрикулярис антеріор і рамі циркумфлексус. Тут можна побачити рамі циркумфлексус, це огинальна гілка. І від інтервентрикулярис антеріор відходять такі, як коні артеріозі, потім рамі інтервентрикулярис септаліс і рамі латераліс. Вона відповідає за живлення тієї передньо-лівої ділянки лівого шлуночка. В циркумфлексус першими є рамі атріаліс, і вони відповідають за живлення лівого предсердя і також лівого вушка, яке знаходиться отут. Друге – це рамі атріаліс анастомотікум. І анастомотікум, вона точніше, вона кровопостачає стінку лівого передсердя, і вона астомозує з іншими передсердними гілочками. Далі рамі атріовентрикулярис є, рамі маргіналіс сіністер, рамі атріаліс інтермедіус, рамі постеріор вентрикулі сіністрі, сьоме рамі ноді сіноатріаліс, вони відповідають, власне, за живлення пазуху передсердного вузла, і восьме рамі ноді атріовентрикулярис, і вони теж відповідають за живлення тільки вже
серцево-шлункового. Тож я хотіла нагадати, що є три типи кровопостачання серця. Перший – це правовінцевий. Отже, правовінцева артерія, вона буде живити більшу частину серця. Потім ліва вінцева артерія буде більшу частину серця живити. І рівномірний середній, отже, рівномірно буде живитися. Були артерії і зараз вени. Серцевих вен більше, ніж артерій, і більшість вен серця впадає в загальну широку вінцеву пазуху. Дарина, ми спробували порахувати, скільки артерій, скільки вен? Просто цифра. Ні, ну я виділила, що вен, наприклад, спробуйте 5. Порахувати і просто цю цифру артерії, цифру і вени цифру. Як це зробити? Як варіант, можна зайти термінологія на сайті і подивитись там, де артерії. Просто їх порахувати, скільки там є термінологічно. Зрозуміло? Так само з венами зробити. Добре, давайте далі. Добре, є 5 вен. Є вена кардіака магна. Зараз ось вона проходить. Там ще може бути грецькою кордіс написано. Ось вона впадає в вінцеву пазуху. І в неї вливаються, скажімо так, перша її частина називається як вена інтервентрикулярис антеріор. Також є вена маргіналіс сіністра. Також вену кардіака магна впадають вени діафрагмової поверхні лівого передсердя і лівого шлуночка. Далі йде вена кардіака медія, ось вена кордіс медія. Вона так само впадає в вінцеву пазуху. Далі, в принципі, ці 5 крупних вен, а вони впадають в вінцеву пазуху. Але є такі, скажімо так, маленькі вени, які здатні впадати в праве передсердя. Я про це ще трошки скажу. Ось вена кардіака перва, в неї впадає вена маргіналіс декстра. Ось вена кордіс перва, вона теж вінцеву пазуху. Вена вентрикулі сіністрі постеріор. Формується з кількох вен на діафрагмі поверхні лівого шлуночка ближче до верхівки серця. І вена обліква атрії сіністрі, коса, ось вона. До речі, я читала про те, що ось, коли казала про вентрикулі сіністрі постеріор, вона може, в цьому випадку вона впадає вена кордіс магна, але вона може вже напряму впадати в вінцеву пазуху. Ось так. Ну, тут на картинці вона вливається, але не страшно. І є ще приблизно 20-30 найменших серцевих вен, вени мініми, і до них належить 4 групи судин. Це вена атріаліс декстре, вена вентрикуляріс декстре, вена атріаліс сіністре і вена вентрикуляріс сіністре. Вони здатні впадати в передсердя, частково в ліве і в шлуночки. Поговоримо про інервацію серця. Серце – це такий унікальний орган, в якого є дві системи управління його діяльністю. Перша система – це стимульний комплекс серця, він називається провідною системою серця. Він складається, скажімо так, з трьох таких структур. Це такі свого роду вузли. Це перше пазухопередсердний вузол, друге – це передсердно-шлунковий, і третій – це пучок Гіса. Можете бачити їх на малюнку, пазухопередсердний, потім передсердно-шлунковий і пучок Гіса. Від пучка Гіса буде відходити дві ніжки, ліва і права, і потім від ніжок Гіса будуть сходитися пучки пурпурових на пурпур'є, які, власне, і будуть певною мірою збуджувати кардіоміоцити. Якщо права ніжка, то це в нас буде правий шлуночок, якщо ліва, то лівий шлуночок. Взагалі, я читала про те, що в пазухопередсердному вузлі, що взагалі, в принципі, якби розділяються типи клітин, і всього три. Якщо в пучку Гіса, ну, в основному це третій тип, є в пазухопередсердно-шлунковому тільки прохідні клітини, задача тільки якби передати імпульс, то в пазухопередсердному їх два. Це провідні, власне, що називають дії ритму, вони тільки генерують імпульс, а прохідні вже їх проводять. І друга система – це автономний відділ нервової системи. Він має, скажімо так, дві частини – це симпатична і парасимпатична частини. І я тут значила, що стрілочка вгору і серце. Хотіла сказати, що
сила м'язових скорочень і частота, вони зростають при наявності фізичних навантажень, а парасимпатичні навпаки зменшується, спадає. І зменшення кількості, звісно, фізичних навантажень. До симпатичної частини належать нервус кардіакус цервікаліс інферіор, нервус кардіакус цервікаліс медіус, нервус кардіакус цервікаліс інферіор, кардіаці тораціці. І симпатична система – це ЄЛП правого і лівого бутаючих нервів, 10-та пара черепних, ось нервус вагус іде, ось це парасимпатичне парагангліонарне волокно. Таким чином. Ще можна взагалі подивитися, я таку спрощену схему взяла. Раміка діатіці цервікаліс суперіорис, раміка діатіці цервікаліс інферіорис і раміка діатіці тораціці. Чутливі волокна від рецепторів стінки серця ідуть у складі нервів кардіатиці і рамі кардіатиці до головного та спинного мозку. І я мала б сказати про сплетення, серцеве сплетення. Є позаорганне і внутрішньоорганне. І позаорганне воно складається з двох. Це plexus cardiacus superficialis і plexus cardiacus profundus. Потім я відзначила, що нерви, вони якби приходять в plexus cardiacus intramuralis. Таким чином. І в мене ще лімфатичні судини серця. От є лімфатичні капіляри серця, вони формують три лімфокапілярні сітки. Це перша ендотеліальна глибока, мікарді середня і ще капілярна поверхнева. Є дві головні лімфатичні судини, а це ліва та права. Ну, ліва, я так розумію, вона невеличка, а от права вона величка. І я хотів би сказати про те, що якщо ліва лімфатична судина, вона утворюється при злиці дрібніших, що відходять від передньої поверхні там, правого і лівого шлуночки, там, лівої і легеневої діафрагмальної там, поверхонь лівого шлуночка. І ця судина прямує якось так прямо вверх, і вона походить позаду легеневого стовбура. Права лімфатична, вона формується з лімфатичної судин передньої та діафрагмової поверхні правого шлуночка, і вона якби прямує наліво вгори, проходить по передній поверхні легеневого стовбура і впадає в один із таких ділянкових для серця лімфатичних вузлів. Це може бути головні вузли, це верхні вузли портальної зв'язки, які якби певною мірою відповідно розташовані до плечо головних вен, верхньої пушнистої вени, аорти та гілок. Я хотів сказати, що виносні лімфатичні судини від ділянкових вузлів серця беруть участь у формуванні лівого і правого бронхосередостійних лімфатичних стовпів і можуть самостійно впадати в праву лімфатичну потоку, при грудну потоку або в вени, що утворюють відповідні виносні кути. Це все і дякую за увагу. Дякуємо вам.